Зранку 14 листопада сміляни вирушили під Кабінет міністрів України. Об 11 годині вони почали пікет під будівлею уряду. Столиця зустріла всіх мокрим снігом з дощем. Учасники мітингу розгорнули плакати, вигукували речівки, щоб привернути до себе увагу. Завдяки активним користувачам мережі Facebook, що вели прямий ефір з місця подій, ми можемо побачити, що і як відбувається під стінами Кабміну. Разом із смілянами нині перебуваємо під Кабінетом міністрів України для того, щоб вимагати у державних органів влади звернути увагу на місцеве самоврядування. Вимагаємо зробити максимум зусиль для ввімкнення тепла. Хоч я десь дійсно мушу погодитись, що вина не тільки державної влади, вина в тому числі місцевого самоврядування, яке за рік, знаючи про проблему, не змогли не зробити нічого, але це вже питання іншого характеру. Сьогодні маємо таку от ситуацію. А ззаді мене сміляни, поруч сміляни, які приїхали донести думку про те, що насправді на вулиці прохолодно, і люди мають право жити в теплі, комфорті і не платити тарифи 55-60 гривень за квадратний метр. А мало того, вони навіть не мають змоги сьогодні включити опалення. І в Смілі надзвичайний стан, тому що відключили воду, відключили сіре світло і насправді немає опалення. Поки сміляни стояли під стінами урядової будівлі, до них вийшли лише журналісти. Вони спілкувалися з міським головою Смілу Олексієм Сипком та мітингуючими. Та все ж люди хотіли, щоб їх почули вище керівництво держави. Вони приїхали вимагати тепла у оселях смілян та закладах соціальної сфери. Цей час тривало засідання уряду країни. Ми з колегами Павлом Кишкарем і Віктором Кривенком намагаємось переконати прем'єра взяти відповідальність на себе і забезпечити подачу тепла. Написав на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат Сергій Рудик. Також поспілкуватися зі смілянами підійшла народний депутат України Олександра Кужель. По завершенню засідання уряду до мітингуючих вийшли і три вище згаданих нардепа. Вони підтвердили, що у Верховній Раді нині зареєстровано постанову про дострокові перевибори і депутатів міської ради, і міського голови Сміли. Ми звернулися, перше, дати утворити комісію на чолі з прем'єр-міністром. От мій колега Павло Кишкар це озвучив. Друге питання, щоб до четверга, п'ятниці, найближчі дні, щоб було вирішене питання по теплу. Тому що по всій Україні вже вирішили. І тут треба дотискати цю ситуацію. Інакше будемо дороги далі перекривати. Інакше будемо перекривати... Можна, будь ласка, не витикувати? Дякую вам. Третє питання. Це питання кримінальної відповідальності. Прем'єр-міністр сказав, що недопустимо повісити знову на смілян те, що вони вже заплатили. Нема заборгованості. 100% проплачено і знову хочуть повісити тепер на бюджет. Чому держава, і це її відповідальність, не ловить тих, хто вкрав гроші? Пізніше перед смілянами виступив і заступник міністра з питань регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Едуард Кругляк. Він запевнив, що завтра в складі робочої групи буде працювати у Смілі. 14 листопада приїхали на акцію протесту сміляни і під стіни ПАТ «Черкасигаз». Щоб показати, що люди рішуче налаштовані вимагати тепла, вони запалили шини під будівлею газовиків. Змучені холоднечою сміляни вирішили бити по всім фронтам. Одні боролися за право на нормальне теплопостачання у місті під стінами Кабміну, інші – під будівлею ПАТ «Черкасигаз». Газ.